Привіт, мене звати Олександр Власенко, і я художник, який приймає участь в цій особистій відкритті і малюнки, які я тут показую в Брамптоні, в ПЕМА галереї. І моя виставка буде відбуватися до 27-го. Вересня. То, будь ласка, завітайте, і тут дуже сподобаються, я надіюся, ці картини, які я недавно малював. Дякую.